Доброго дня, мої старанні учні! Розпочинаємо онлайн-урок з математики. Мене звуть Наталія Непорада. Перевірте, чи підготували ви все необхідне до уроку. Розпочнемо наш урок з каліграфічної хвилинки. Розгорни свій зошит в клітинку, поклади його знахлу, старанно пропиши рядок числа 29. Тисни на паузу. У країні Купляндії жила собі весела жабка. Вона була розумна, вміла рахувати, цінувати та заощаджувати гроші. А навчилася цього жабка у Скруджа та Вивчайка. Вивчайко, щоб добре все пам'ятати, записував все в свій довідничок. Читай разом зі мною довідничок Вивчайка. Гроші бувають паперові та металеві. Металеві гроші називаються монетами. Кожна країна має свої гроші – паперові та монети. А як же відрізнити українські монети від інших? На українській монеті зображений український герб – тризуб. І написано слово «Україна». Попросіть у батьків грошові монети, знайдіть на них ці відзнаки. Тисни на паузу. Поглянь на ці дві монети, яка з них має більшу вартість. Ось ця чи ось ця? Так, я з тобою згодна. Одна гривня має більшу вартість. Одна гривня – це 100 копійок. Скорочено позначати слово «гривні» ми будемо з вами ось так, трьома літерами – ГРН. А копійки – ось так, літерою К з крапкою. Сьогодні ми будемо розв'язувати задачі на знаходження вартості покупки. Посортуйте монети, які ти бачиш на екрані, в порядку зростання їхньої вартості. Увага! Запиши це в зошиті. Тисни на паузу. Виконай перевірку. Найменша монета вартістю 10 копійок, потім 25 копійок, 50 копійок, 1 гривня і найбільша з поданих монета вартістю 2 гривні. Увага! В зошиті працюємо з нового рядка. Обчисліть і запишіть, скільки гривень у гаманці. Перевір, чи такий результат в тебе вийшов. Обчисліть та запишіть, скільки грошей в цьому гаманці. Пам'ятай, що гривні ми скорочено позначаємо ось так. Перевір. 70 гривень. А скільки грошей в цьому гаманці? Перевір. А в цьому спробуй переховати. Перевір. 32 гривні. У житті нам треба вміти розраховуватися за покупку. Нам слід повчитися різними способами добирати монети. Ось поглянь, у цьому гаманці є такі монети вартістю по 1 гривні, 2 та купюри по 5 гривень. Таких монет і купюр багато. Як ми доберемо 10 гривень? Так, ми можемо взяти монети вартістю по 1 гривні і таких монет ми візьмемо 10. А можемо і по-іншому.
А можемо взяти 5 монет вартістю по 1 гривні та купюру вартістю 5 гривень. Це також буде 10 гривень. А як ще можна взяти з гаманця 10 гривень за допомогою ось таких купюр вартістю 5 гривень? Запиши. Перевір, чи так в тебе вийшло? А чи можемо ми взяти з гаманця 10 гривень за допомогою ось таких монет вартістю 2 гривні? Скільки нам необхідно взяти таких монет? Запиши. Так, нам необхідно взяти 5 монет вартістю по 2 гривні кожна. А як ще можна взяти 10 гривень за допомогою цих купюр та монет? Увага! Далі продовжимо працювати за додатком до підручника. Поглянь, щоб заплатити за цю цукерку вартістю 12 копійок, взяли ось такі монети вартістю 2 копійки та 10. Записали це ось так. 10 плюс 2 дорівнює 12 копійок. Запиши, які необхідно взяти монети, щоб заплатити за цукерку вартістю 15 копійок. Так, я з тобою згодна. Візьмемо ось цю монету вартістю 10 копійок, монети вартістю 2 копійки та одну. Запиши, які ми можемо взяти монети, щоб заплатити за ось цю цукерку вартістю 20 копійок. Перевір. Запиши в зошиті, які купюри ми візьмемо, щоб заплатити за ось цю іграшку вартістю 9 гривень. Тисни на паузу. Перевір. Ми візьмемо купюри вартістю 2 гривні, і таких ми візьмемо 2 купюри, та одну купюру вартістю 5 гривень. Розглянь малюнок. Яка з іграшок найдорожча? Тобто та, яка має найбільшу ціну. Так, це телефон. Її ціна цієї іграшки найдорожча, найбільша. А яка іграшка найдешевша, тобто має найменшу ціну? Так, це дзика, її ціна найменша. Увага! Продовжуємо працювати далі. А що означає вислів «знайти вартість»? Цей вислів означає, скільки всього грошей заплатили за покупку. Прочитай самостійно умову цієї задачі. Тисни на паузу. Назвіть числові дані. Що означає число 55 гривень? Так, це вартість цукерок. Це скільки заплатили за цукерки? А що означає число 13 гривень? Так, це вартість печива, тобто скільки заплатили за печиво? Читай разом зі мною. Запитання. Яка вартість цієї покупки? Тобто, ми маємо знайти, скільки заплатили і за цукерки, і за печиво разом. Самостійно розв'яжи цю задачу. Тисни на паузу. Перевір.
Чи такий результат отримав? Сформулюй усно відповідь. Так, вартість покупки 68 гривень. Увага! Продовжимо далі працювати за робочим зошитом. Розгорніть його на 31 сторінці. Прочитай самостійно перше завдання. Тисни на паузу. Скільки коштує морозиво? А скільки коштують горішки? Знайди, скільки коштує морозиво разом з горішками. Тисни на паузу. Перевір. Морозиво разом з горішками коштує 19 гривень. Увага! Самостійно виконай друге завдання. Знайди, де чия ціна, користуючись підказками. Сполучи. Перевірте, чи так ви розмірковували. Ми знаємо, що велосипед найдорожчий. Отже, шукаємо серед цін найбільше число. Так, це 75 гривень. Отже, ціна велосипеда 75 гривень. Що ми знаємо про літачок? Так. Він найдешевший. Знаходимо найменшу ціну і з'єднуємо з літачком. У нас залишилось два числа – 42 та 27 гривень. Це може бути ціна машинки або м'яча. Що ми знаємо за умовою? Що м'яч дорожчий за машинку. Отже, ціна м'яча – 42 гривні і ціна машинки 27 гривень. Отже, сьогодні на уроці ми з вами вчилися добирати різними способами, купюрами та монетами, необхідну кількість грошей. Дізналися, що означає вираз «знайти вартість покупки». Вчилися визначати найдорожчі та найдешевший товар та розв'язували задачі на знаходження вартості покупок. Наш урок завершено. До нової зустрічі!